Закінчився ще один важкий тиждень. Можливо, ви ще досі обдумаєте свої буденні турботи. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «5 хвилин для вічності». І з вами її ведучий Володимир Гриневич. Видатного американського легкоатлета Майкла Джонсона, чотириразового олімпійського чемпіона і дев'ятиразового чемпіона світу зі спринтерського бігу, якось запитали, який момент забігу він вважає найважливішим. Спортсмен відповів: перші 2 секунди, те, як ти стартуєш. Журналіст був настільки здивований відповіддю, що перепитав, подумавши, що чогось не зрозумів. Джонсон посміхнувся від необізнаності журналіста і сказав: «Старт – це найважливіший момент забігу». Найбільші зусилля бігуни спрямовують на те, щоб добре стартувати. Якщо стартуєш погано, фінішуєш погано. Перші секунди життєво важливі. Це ті секунди, які виграють або програють забіг. Читаючи слова спортсмена, я подумав, що цю ідею можна в загальному застосувати до життя. Необхідно сказати, що молодість – це злітна смуга життя. Те, ким ми станемо в майбутньому, визначається тим, ким ми були в молодості. Ми не підемо далі тих цілей, які поставили собі на цьому етапі життя. Дослідження, в якому брали участь 100 успішних людей, показало, що всі вони в кінцевому результаті стали тими, ким мріяли стати у віці між 13 і 18 роками. Саме тоді вони стали на шлях, який зрештою привів їх до того життя, яким вони живуть. Рішення, прийняті в молодості, створюють умови для всіх подальших рішень у житті. Який відрізок життя є вирішальним у забігу життя? Безсумнівно, момент старту. Фізичні обмеження, соціальні умови або несприятливі обставини не такі важливі. Фактор, який визначає успіх або поразку, пов'язаний з прийнятими нами рішеннями. Потрібно зрозуміти, що таке справжня сила волі. У природі людини це керуюча сила, яка проявляє себе під час прийняття рішень. Все залежить від правильної дії волі. Бог дав нам здатність робити вибір, і цією здатністю треба користуватися. Життя – це сукупність рішень, правильних і неправильних, які визначають те, хто ми і що робимо. В Слові Божому написано: «Виберіть собі сьогодні, кому будете служити». Сьогодні і щодня просіть у Бога мудрості, щоб робити правильний вибір, не забуваючи про те, що молодість дається раз, і що рішення, які приймаються на цьому етапі, визначать все життя. Запрошую вас разом зі мною звернутися до Господа в молитві. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш нам важливі уроки повчання зі сторінок Святого Письма. Ти закликаєш нас робити правильний вибір у нашому житті. Господь, ми особливим чином просимо Тебе за наших дітей. Благослови їх. Благослови молодих людей. Даруй, Господи, мудрості у прийнятті важливих рішень у їхньому житті, щоб в майбутньому вони ніколи не шкодували. Даруй, Господи, їм натхнення і бачення, даруй щире бажання читати Твоє святе Слово, і нехай Дух Твій Святий керує їхніми серцями. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, прийняти вами рішення сьогодні визначить вашу долю завтра. Перш ніж прийняти те чи інше рішення, попросіть в Бога мудрості з цього приводу. Для вивчення Святого Писання та прийняття правильних рішень у житті пропоную вам серію уроків «Формула життя». Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти дивіться на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!